Сьогодні 1 грудня, і у нас розпочинається період Адвента, і нам Тіна приготувала такі крутяцькі подарунки. А тепер розказую, чуєте? Кожного дня ви по одному берете, яке сьогодні число. Денис, яке сьогодні число? Перше грудня. І ви шукаєте подарунок з номером 1. Любчика червоні. Любчик, Денисик забирає свою коробку з зеленими. Ні, вниз, Любчик, щоб я могла нормально зняти. Ой-ой-ой, так. А Устимчику потім. Устимчика я розділила до... Забери, будь ласка. Денисику, цифру 1 знайти. Шукай. Шукай. Просто 1. 1, просто 1. Туди! Покажи, іди сюди. Де? Що, переверни, переверни. Підійди до мене ближче. Один, молодчинка, Денисик знайшов. А тепер знайди Устимчика, ось тут у Денички. Дасиш Устимчику. Добре. Ходи, ходи на стіл. Оце! Є, Денисик знайшов. Так, Любчик, бо ти ж старший. Давай Устимчику. Даєш Устимчику? Почекай, зараз ще рано. Любчик знайшов? На сій ялиночці. Це вже точно. Покажи. Це вже точно. Не рухайся, замри. Одиничка! Тепер покладіть ці три подаруночка сюди. Так. З одиничками. Один. Один. І ще один. Клас. Не розумію, відкривати. Клас. Так, відкривати. Щасливий, давай. Ні. Відкриваємо. Ой. Відкривати? Устимчику дали. Чекай. Клас, відкривати? Чекай, я відкриваю. Ну, давай, по одному. То тут ти поможи Устину. А мене що? А? Там? О! Ні. Що? Вау! Що вау! Зараз. Вау! Вау! Що? Почекай, що це? Це? Клас! Це таке саме? Клас! Нема! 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 Я Устинчику відкрию. О, давай. Я сам! Чекай, Устинчику. Дайте подивитися. То зараз він достане і ти побачиш. Добре. Що там, Устинчик? Що це? Теж таке саме. Вау! Покажи, Устинчик, що в тебе? На, давай. А що в тебе? Няма-няма. Покажи, клас. Ви раді? Дякую. Є, дякую. Дякую, син. One, you only want one thing. What? Yes, it was a car. A big car, and we make it together with a lot of... It was a car from Lego, and you can build it, Lego Technic, and it was... Прикрашаємо ялинку, дітки всі прикрашають їжею для тваринок. Вон морка, ось вона сама. Любчик, що це, покажи. У мене таке. Це все кажі. Денисик, бурячок, сіно. Ха-ха-ха-ха. Carrot. Wo ist das Rezept geblieben von den Plätzchen, die wir lieben? Wer hat das Rezept? Mama, ich kann ihn nicht aufhängen. Vielleicht ich auch. Na, dann müssen wir fragen. Einfach. Titos. Päckchen. Über alle steckt. Und die frisch gebackenen Plätzchen wurden schon entdeckt. Вийшла у нас ялиночка. Але тіто з'їсть. Тіто з'їсть. Денисик, тобі сподобалось, Денисик? Ага, дуже йому цікаво. Давай нас. Таненбаум. Happy birthday to you. Happy birthday, переверни мені. Happy birthday to you. Дуй свічку, дуй, Устинчик. Так. Ще дуй. Ще дуй. Сильно дуй. Готово. Єй!
didn't understand. Ти радий? Ти ж морозиво. Тепер ми тут знову сидимо, тільки вже з Денисиком. Яка краса. На очах росою сльози. Знову ти сама зустрінеш цей Новий рік. І замерзли на морозі кольорові мрії твої. Снігом замітає двері. Може хтось до тебе прийшов. Впусти його. Запросиши до вечері. Поділися своїм теплом. А під Новий рік люди зустрічаються. Зори дивні, це твоя подружка зима, малює їх, пробує розвеселити, сипле з неба на людей сніг, прибере свою ялинку, ангели чекають на знак. І прилетять просто до твого будинку, піснями тебе звеселять. Смішно. Клас. Ми стоїмо біля мами. Ой, клас такий у них. Прикольно. Ну. Круто, Люсі. Це безпечно? Не знаю. Вау, вау. Так класно. Таке на відео не виходить. Це дуже класно. Тільки на відео, тільки дим. А так... Каєм салют. Ну! Клас. Як жавка поскакала. Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Йо!